Вітаю в ефірі новини. Мене звати Ірина Ботнер. Сьогодні у випуску. Збудували за 6 місяців. Южницький скейт-парк відкрито. 20 питань життєдіяльності міста. Чергове засідання виконкому відбулось 21 грудня. Збірна України з веслування в Южному. Юрій Чебан та Микола Кремер завершують каденцію у національній команді. В Южному завершилось будівництво скейт-парку. Посадовці та будівельники побували на майданчику та поспілкувалися з юними скейтбордистами. Нова локація буде доступна для всіх любителів екстриму. Деталі розповість Галина Сологуб. Ну так, да, ждав. Все ждав, ждав, ждав. Чекали кілька років. Скейт-парк в Южному відкрили 22 грудня. На майданчик прийшли посадовці та представники спорткомітету. Молоді спортсмени на самокатах та скейтах випробовували нове обладнання. Спортивний майданчик займає майже 1000 квадратних метрів. Тут встановлено спеціальні конструкції для занять скейтингом. Тренажери підходять як для новачків, так і для досвідчених спортсменів, розповідають скейтбордисти та самокатери. Тут все качественно сделано, красиво, хорошее дерево, много фигур довольно. Перила тоже офигенные, на них приятно скользить. И в общем скейт-парк офигенный. Ну, мне кажется, деревянное легче, потому что оно как-то, бетонное гораздо сложнее и больнее. Хочется много чего попробовать, и сам скейт-парк очень хороший и от хорошей компании. То есть реально я считаю, что хоть и не бетонный, но хоть бы что-то и очень даже хорошо. Больше после заниматься, потому что все они очень хорошо сделаны для комбинации трюков и так далее. Площадка классная, если честно. Теперь хотя бы не будем ломать город, будем тут кататься. Ну класно, мені нравиться. Тренажери виконано з дерева. Зверху вони покриті спеціальним матеріалом. Гарантійний термін експлуатації 5 років, говорять підрядники. Поставку цих конструкцій нам робили наші партнери з Києва. Вони виконані з дерев'яних конструкцій. І покриття, чесно говоря, вам не підскажу, яке, але по європейським стандартам все виконано. Срок гарантії дається 5 років на такі конструкції. Міський голова звернувся до молодих спортсменів. Просив, щоб на проспекті Миру вони більше не каталися. Я коли зустрічався з хлопцями, я їх просив, щоб не акуратно на проспекті Мира, на площі, вони мені говорили, а де нам кататися, а де нам кататися. Ми тоді з ними заключили парі. Давайте так, ребята, я вам обіцяю, що ми зробимо скейт-парк, але ви мені обіцяєте, що ви більше ніколи не будете кататися на той плитці, яка не для цього предназначена. Вони мені говорили, да. От ми сьогодні скейт-парк построїли, ми його сьогодні практично здаємо в експлуатацію. Вони мені пообіцяли, що вони будуть, скажімо, не будуть кататися більше на площаді і на проспекті Міра. Скейт-парк облаштовано камерами спостереження та освітленням. Вхід на майданчик буде вільний. Зачиняти ворота чи встановлювати графік роботи не планується. Я думаю, що ми просто це буде вона постійно відчинена. І вже якщо ми маємо відеонагляд з освітленням, це не буде ніякої проблеми, в разі чогось такого екстраординарного, знайти людину, яка щось тут понівечила або щось інше. Тому ми просто зараз приймемо її на баланс. Це не так все просто, як здається, це в першу чергу техніка безпеки. Тому люди будуть мати вільний доступ, але щоб розуміли, що треба перш за все доглядати за своїми дітьми, які до 18 років, доглядати за собою, шолом, там всі засоби безпеки, не псувати майно. Скейт-парк збудовано на кошти міського бюджету. Його вартість становить 8 мільйонів гривень. Скорботна новина. Померла Ольга Шевчук, яка протягом року боролася із раком. Южниці долучалися до допомоги, організовували ярмарки. Та врятувати Ольгу не вдалося. Ольга Шевчук пішла з життя у віці 41 року. Прощання відбудеться 23 грудня о 10 годині по вулиці Шевченка, 9, під'їзд номер 4. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Ольги.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулось 21 грудня. На порядку денному було 20 питань з різних галузей життєдіяльності міста. Очільниця фінуправління представила проєкт рішення міськради про бюджет Южницької громади на наступний рік. Детальніше розкажемо в сюжеті. Знайшли кладовище та схвалили проєкт бюджету. Чергове засідання виконкому відбулося 21 грудня. Серед інших питань члени виконкому впорядкували процедуру тендерних закупівель для органів місцевого самоврядування. Затвердили акт робочої групи по виявленню фактичної наявності кладовища в селі Сичавка та внесли низку змін до попередніх рішень виконкому. Начальниця фінуправління представила членам виконкому проєкт рішення міськради про бюджет Южницької громади на 2022 рік. Доходи плануються на рівні 694 мільйонів гривень. Головним серед доходних джерел місцевих бюджетів є податок та збір на доходи фізичних осіб – 400 мільйонів гривень, що на 60 мільйонів гривень або на 17,6% більше очікуваних надходжень 2021 року. Другим за обсягом доходів є плата за землю – 139 мільйонів гривень. В структурі платників за землю найбільше питому вагу займає земельний податок з юридичних осіб – 71%. Основні платники податку – ПАТ «Одеський припортовий завод», ДП «МТП Южний», АТ «Укртранснафтових», надходжень яких у загальному обсязі земельного податку становлять 38, 26 та 11% відповідно. На 2022 рік прогнозний показник складає 99 мільйонів гривень. Орендна плата за землю юридичні та фізичні особи складає 27% від загального обсягу надходжень плати за землю. Прогнозні надходження відповідного платежу до місцевого бюджету складатимуть 35 мільйонів гривень. Юридичні особи і 2,2 мільйони фізичні особи. Наступним за обсягом надходжень є єдиний податок. Розрахунковий обсяг на 2022 рік складає 32 мільйони, що на 2,5 мільйонів більше або 9% очікуваних надходжень 2021 року. Бюджетом на наступний рік передбачено збільшення видатків на харчування учнів в закладах освіти. Відповідні зміни були внесені до програми розвитку освіти Южницької громади. Відповідно до змін вартості харчування учнів в наших закладах. Ви знаєте, що всі учні з 1 по 4 клас отримують безоплатне гаряче харчування, а саме сніданок, за рахунок місцевого бюджету. І також харчується пільгова категорія дітей з 5 по 11 клас включно. Все це виконується за рахунок бюджету, ціни збільшились. Відповідно до калькуляції ми також внесли зміни до програми розвитку освіти. Чи отримують гаряче харчування сичавці в нових білярах? В обов'язковому порядку, з виконанням абсолютно тих самих норм, що й южненські діти. Я вам більше хочу сказати, що в білярах не було гарячого харчування, вони сніданки отримували, але ну, так званим сухим пайком. То з цього року ми ввели гаряче харчування сніданки, облаштували невеличку їдальню. І діти отримують повноцінне гаряче харчування на рівні з нашими южненськими дітьми. Бюджет Южницької громади на 2022 рік мають затвердити депутати на засіданні сесії 23 грудня. Збірна України з веслування тренується в Южному, перебувають на зборах як каноїсти, так і байдарочники, хлопці та дівчата. Для 4 тренерів національної команди це завершальні тренування в їхній каденції, адже з нового року тренерський склад зміниться. Юрій Чебан більше не обійматиме посаду головного коуча, а Микола Кремер не готуватиме до змагань чоловічу байдарку. Про підсумки року та моральне налаштування спортсмени та тренери розповіли нашій знімальній групі. Останні тренування в нинішньому складі. Національна команда з веслування проводить збори в Южному. Представники та представниці каної і байдарки готуються до нового сезону. Заключні тренування зі збірною проводять четверо тренерів синьо-жовтої команди. Їхні повноваження закінчуються 31 грудня. Головний тренер Юрій Чебан з нового року не працюватиме у складі збірної. Він обіймав цю посаду 5 років. Свою кандидатуру на розгляд комісії для продовження роботи на посаді Юрій Чебан не подав. Це вже особисте убеждення більше. В общем, все. У мене контракт до 31 декабря, далі посмотрим, далі буде видно, як сложаться обстоятельства. Вот. Я думаю, что специалисты нужны везде, во всех сферах.
Вот, тут главное не останавливаться, найти себя. Вот, главное, что есть запал, желание, опыт уже, и дальше можно это все продлевать в других сферах. В Южному зараз перебуває срібна призерка Олімпіади 2020 в Токіо Анастасія Четверікова, яка піднялася на п'єдестал разом з Людмилою Лузан після виступу дівчат у каноє-двійці на дистанції 500 метрів. А також у парі з Лузан вона виграла чемпіонат світу цього року. Юрій Чебан є особистим тренером Анастасії Четверікової. Для мене це тяжелий вопрос, тому що цей тренер, цей чоловік зі мною пройшов від початку до кінця до цих Олімпійських ігор путь. Мені тяжело взагалі осознавати, що не будь зборной, но он сказал, все сказали тренера, и я сама себе решила, что буду двигаться дальше, и несмотря на то, что какие-то тренера уходят или приходят, Олимпиада все равно я поеду и сделаю то, что должна. В целом можно подвести итог, что за время моего пребывания на этой должности у нас улучшилось выступление в некоторых видах. В некоторых ухудшилось, конечно, можно и так сказать, но это уже человеческий фактор. Вот. В целом, если взять статистику, то финальные заезды у нас преобладают именно за вот эти 5 лет. То есть, если сравнивать статистику с предыдущими со времени, допустим, там, независимости Украины. В свою очередь, хочу сказать, что никто не подсказывал, не помогал, все приходилось... Весь опыт, который приобрел, все приходилось приобретать самому. Вот, поэтому, может, где-то делал ошибки, может, где-то не делал их. Но в целом, как бы, за счет того, что сплоченный коллектив, дружный сплоченный коллектив, талантливые спортсмены, хороший тренерский состав, в целом все получилось, в принципе, почти то, що загадували. Посаду старшого тренера збірної України з 1 січня не обійматиме Микола Кремер. Фахівець готує чоловіків-байдарочників. Він також працює в Южненському ФСК «Хімік». Микола Кремер підготував чоловічий екіпаж «Четвірку» до чемпіонату світу у 2021 році. Український колектив тоді став золотим призером. Хлопці змагалися на дистанції 500 метрів. Нагорода стала першою медаллю в олімпійському виді для байдарочників у пострадянський період. Крім того, вихованці Миколи Кремера є переможцями та призерами чемпіонатів Європи як серед молоді, так і серед дорослих. Микола Кремер подав свою кандидатуру на конкурс, та за рішенням комісії відбір він не пройшов. Фахівець зауважує, що неймовірно пишається досягненнями своїх підопічних. У нас конкурентна команда, команда молода, амбіціозна, команда, яка вже досягала самих больших висот на чемпіонатах міра, Європи. Ми в цьому році стали і чемпіонами міра по молодіжній, на молодіжному чемпіонаті міра, по молодіжній команді Андрій Федина. Отлично сработал, хороший экипаж собрал, и мы с ним взаимодействовали до самых последних соревнований, что показало, что мы можем бороться и по молодежи. Я считаю, что байдарка сейчас очень сильна. Впервые в истории, наверное, она выступает. У нас некая есть там конкуренция между девочками, байдарочницами, между каноистами. Наверное, впервые, что мне отрадно, что впервые в истории она выступила лучше каноэ. Я имею в виду мужского каноэ, лучше девочек по чемпионатам мира и Европы. Я от них жду следующих Олимпийских играх только медали, и я за них буду болеть, держать кулаки, буду пятым болельщиком на трибуне или перед телевизором, но надеюсь, они порадуют меня. До екіпажу «Четвірки», який став чемпіоном світу, увійшов веслувальник ФСК «Хімік» Ігор Трунов. У 2021 році він повернувся у великий спорт після 4-річної дискваліфікації. Перші 3 роки я взагалі не садився в байдарку, щоб не збивати цю оскому, яка у мене потім накаплювалась. Я потім, коли вже за рік до окончания, ну, за год до начала тренировок я начал тренироваться, и у меня был такой, скажем так, бешеный аппетит, чтобы наверстать все упущенное. После такого простоя, скажем так, который вынужденный у меня был, я вспомнил, что такое выплеснуть эмоции и пережить там трудные какие-то времена для себя. Но это того стоило. Наступний збір для веслувальників національної команди буде лижним. Проходитиме він у січні.
Це все на сьогодні. Бережіть себе. Зустрінемось у п'ятницю.